Lá, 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 é o nosso fim. Lá, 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 é o nosso fim. É um molho bem tripco e creio do teste. І Булька теж рада. Привітайся, Булько. Вгадайте, про що Елма сьогодні думає? Я-та-та-та. Гаразд, Елма підкаже. Ось. Вгору. Ой. А що сталося вниз? О, біда. Те, що піднялося вгору, має опуститися вниз. Здогадалися? Знаєте, про що Елма думає? Правильно. Вгору і вниз. Отак. Вгору, вниз, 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 вгору, вниз. Є запитання. Як ви катаєтеся вгору вниз на гойдалці? О, хороше запитання, Булько. О, що? А, так. Запитаємо в пана Марципана. Пане Марципане! Бачите, завіса теж робить вгору вниз. Ой, дякую, завісо. О, привіт, пане Марципане. Вітаю. Ой, Елмо свербить. Як ви катаєтеся вгору вниз? Це гойдалка, пане Марципане. Ось і гойдалка. Як ви катаєтеся на ній вгору вниз? Сідайте на неї. Не посередині. Так не вийде вгору вниз. Ви маєте сісти з одного боку гойдалки. З боку гойдалки. Пане Марципане. Ой-ой, він опустився вниз. А вгору не йде. Треба, щоб хтось сів з іншого боку. Так, з іншого боку. Пане Марципане? Що робить? Не можна гойдатися самому. Для гойдалки потрібні двоє. Так, потрібні двоє. Два. Вам потрібен напарник або друг. Тоді у вас вийде вгору вниз. Що він шукає? Що там, пане Марципане? Що там у нього? Це мурака! Пане Марципане, ви не зможете кататися з мурахою. Ой-ой! Прощавай, мурашко! Я живий! Бачите, пане Марципане, вам потрібен хтось більший! Хтось такий, як ви! Спробуйте ще! Пане Марципане, вам потрібен більший друг. Більший. Більший, пане Марципане. О, пан Марципан щось придумав. А? Що це ви робите, пане Марципане? Пане Марципане, це завеликий. Він великий. Надто великий. Пане Марципане, вам потрібен хтось вашого розміру. Вашого розміру. Він завеликий. Він розламає гойдалку. Як ви зможете кататися зі Слонусом? Гаразд. Що він робить? О! Виходить! Вгору, вниз. Вгору. Ой-ой! Пан Марципан, він...
підлетів вгору. Що, Булька? О, добре, добре. Булька хоче запитати у кого ще. Як ви катаєтеся вгору вниз на гойдалці? Дивись, Булько. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. О, дякую, діти. І дякую, Булько. Зараз Елмо запитає у малюка. О, привіт, крихітко. Привіт. Серденько, а як ти робиш вгору вниз? Дякую, Манюню. Ця Манюня така гарна. А зараз Елмо запитає у вас. Так, у вас. Скільки разів підскочить наш Гіпо вгору і вниз? Зараз побачимо. Ось і ти, Гіпо, прошу. Один, два, три, чотири, п'ять разів! Дякую, Гіпо! Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять! Дякую, Гіпо! Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять! Так! Дякую, Гіпо, дякую! Що таке, Гіпо? Ой! Ти закінчив, Гіпо? Добре, він закінчив. Такої. Усі чудово порахували. Чудово скакав Гіпо. Ой, а так можна скакати вгору вниз. А що ще може робити вгору вниз? Подивимось. Куди? Шухлядко? От біда. Що Шухлядка робить вгорі? Опускайся! Опускайся негайно! Шухлядко, не так низько вниз. Повертайся вгору. Та ну! Шухлядко, повертайся вгору. Чи можуть кульки піднімати вас вгору? Ні! Якщо це не повітряна куля, вона може піднімати вас вгору і опускати вниз. Чи може стілець піднімати вас вгору? Ні! А крісло у перукарні? Хороша ідея. Вниз. Вгору. Вниз. Чи може слон піднімати вас? Ні. Окрім мене, я можу піднімати вас і опускати. Бо я найкращий в світі ліфтер, слон-ліфтер. Їдьмо! Дякую, Шухлядко. Подруга Елмо Дейзі багато разів піднімалася і опускалася на майданчику. Вона розповіла про це Елмо. Коли я йду на майданчик, спершу я прямую до гірки. Піднімаюся сходами і ковзаю вниз. Потім знову піднімаюся вгору і знову ковзаю вниз. Іноді ми з подружкою Сідні катаємося разом. Ми разом піднімаємося вгору і разом ковзаємо вниз. Вгору, вниз. Після гірки я зазвичай йду на гойдалку. Спочатку мене розгойдує мама. Потім я розгойдуюсь сама за допомогою ніг, поки не злечу дуже високо. Я катаюся вгору і вниз. Вгору, вниз. Я ніби лечу. Я люблю ковзати жердиною. Та спершу треба піднятися вгору. Тоді вже я ковзаю вниз. Іноді я йду гратися до пісочниці. Тут не я піднімаюся вгору вниз, а мій іграшковий літак. Вгору і вниз. Вгору, вниз. А ще тато може перевернути мене до гори ногами. І це буде ніби вгору і вниз одночасно. Я люблю гуляти на дитячому майданчику.
А, дякую, Дейзі! Скільки усіляких вгору-вниз! Та Елма хоче знати ще більше про вгору-вниз! А ви? Де нам дізнатися ще? Так! Ми можемо подивитися канал вгору-вниз! Телек вгору! Телек вниз! Добре, телеку, вмикайся! Дякую! Вітаємо на каналі «Вгору-вниз», де все завжди йде вгору і вниз. А зараз вас запрошує пані вгору-вниз. Я люблю сходи, бо люблю ходити вгору і вниз. Можна йти вгору, а можна вниз. І знову вгору, і знову вниз. Це нагадує мені танець. Хто хоче потанцювати? Гаразд! Усі вгору і знову вниз. Танці простому весь світ завис. Назва його угору і вниз. Вгору руки і вниз, і знову так, наче ти у небі зібрався літати. Кажи з нами всі вгору, вгору, вгору. Кажи з нами всі вниз, вниз. Танцю краще нема, бо він простий, лише вгору і вниз. Кажи з нами всі вгору, вгору. Кажи з нами всі вниз, вниз. Танцю краще нема, бо він простий, лише вгору і вниз. Танцю краще нема, бо він простий, лише вгору і вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз. Елмо каже всім вгору. Елмо каже всім вниз. О, ні-ні, телеку. Дякую, телеку. Ой, Елмо так сподобався танець вгору-вниз, а Елмо все одно хоче більше дізнатися про вгору-вниз. Як дізнатися ще? Хто це? Це я. О! Зараз я вниз. А тепер знову вгору. Ти йо-йо! О, правильно, друже. Ой, а як це бути йо-йо? Це то вгору, то вниз. О, от бачиш цю нитку? Так, Елма бачить нитку. Я можу ковзати ниткою вгору. Ага. І... можу ковзати вниз ниткою. А, вгору і вниз. Клас! Йо-йо добре ковзають вгору і вниз. О, ну, я щиро дякую. Та у русі вгору і вниз є ще багато хорошого. Ти мусиш це знати. Як американські гірки. Так, американські гірки. Так. Дивись, дивись, дивись. Булька уявляє Елма на американських гірках. Вгору! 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 Що це? Вгору! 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 Від вгору вниз. І Булька теж. Тому Булька хоче заспівати пісню вгору вниз. Погляньте, руки Елму рухаються вгору і вниз, коли він грає. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. О, Елмо, це моя улюблена пісня, можна я співатиму? А вже ж, і ви теж можете співати. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору. Дубльовано телеканалом «Сонце» за участю студії «Пілот».